Страшні події 35-річної давнини сьогодні згадує Людмила Коснікова. На момент аварії на ЧАЕС їй було 6 років. Із родиною мешкали неподалік Прип'яті. Тоді, розповідає, для їхньої сім'ї закривалося одне життя і відкривалося інше. Родину терміново евакуювали. Момент катастрофи, вона змінила все життя, і наше, і дітей, і тих людей, котрі зібралися. Тобто, будучи дитиною, я пам'ятаю дуже невеселі. Невеселий період в цьому житті, і ти згадуєш той маленький період життя, який в тебе відбувався, і розумієш, що його більше ніколи не буде, і те, що в пам'яті залишилось, це все, що залишилось. Ліквідатор, офіцер пожежної охорони Олег Геращенко згадує, як 25 червня автобуси з пожежними вирушили із Дніпра до Чорнобиля. Там вони змінили команду із Черкас і пробули місяць. Сам чоловік на станції пропрацював 3 тижні, ще 10 днів жив у Чорнобилі. Здебільшого, розповідає, гасили локальні пожежі. Але довелося побувати й безпосередньо у турбінному залі всередині самої АЕС. Нині пан Олег очолює Дніпропетровську обласну організацію «Союз Чорнобиль України». Спілка існує з 89-го року і об'єднує більше 5 тисяч ліквідаторів. Не тільки у нас, тут, в Україні, але в Германії, в інших країнах, сьогодні в Іспанії, ті, які з нами в міжнародних зв'язках, всі зажигають свічу. Много років підряд ми це робимо. Почти згадати, ціль така. І сказати, що ми ще є. Ось це головне. Ми не всі пішли, хоча багато. До меморіалу «Чорнобильський дзвін» у неділю прийшли ліквідатори, їхні вдови, діти, юнуки, пересічні містяни і молодь. Із лампадок виклали число 35. Хвилиною мовчання згадали тих, кого вже немає серед живих. Ми вирішили підтримати, прийти, почтити пам'ять людям, які погибли. Ну і прийти підтримати людей. Нагадаємо, що найбільша техногенна аварія сторіччя на ЧАЕС сталася в ніч на 26 квітня 1986 року. Тоді мирний атом вийшов із-під контролю. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною тодішнього Радянського Союзу, більшою частиною Європи та східною частиною США. Зупинити активне виверження радіоактивних речовин із зруйнованого реактора вдалося лише до кінця травня 86 року. Мобілізацію ресурсів усього СРСР і ціною масового опромінення тисяч ліквідаторів. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.